Олексій Откидач, експерт з Латинської Америки, аналітичного центру Ad Astra, зараз з нами на зв'язку. Доброго дня, пане Олексію. Доброго дня. От ви знаєте, я коли дізналась, прочитала цю інформацію, у мене зразу, от, ну як це, знаєте, на пересічного такого читача-глядача, що ж це таке сталося, що мафія перемогла державу? Ситуативно навіть. Ну, вони там зараз кажуть, що вони намагаються це все утримати під контролем. Але дивіться, ціла держава оголосила надзвичайний стан через в'язня-втікача. Ну, розуміємо, що він там непростий, але тим не менш, десь уявляєте собі, щоб це могло бути там в країні, ну, останнім часом складно собі десь уявити, наприклад, в європейських країнах. За великим рахунком, як так сталося, як так допустили державні інституції їхні, що у них це стало можливим? Поясніть, будь ласка, ситуацію, взагалі цей бекграунд і історичні, і політичні особливості країни, що це стало можливим? На жаль, дійсно, можна констатувати той факт, що те, що здається в Європі чимось неможливим, чимось абсурдним, в Латинській Америці відбувається прямо зараз, наживо. І річ у тім, що Еквадор зараз переживає певну міру кульмінацію тих процесів, які відбуваються в цій країні протягом останніх там 5 років. Справа в тому, що весь латиноамериканський криміналітет, так чи інакше, через декілька факторів, він каналізується в Еквадор. Тому що в навколишніх країнах є велике виробництво кокаїну, вирощують коку, вона там добре росте через природні умови, але внаслідок політичних різних безпекових факторів, як південноамериканським, так і мексиканським наркокартелям простіше і вигідніше організовувати свою логістику через Еквадор. І в Еквадорі, відповідно, відбувається такий переділ влади. Тобто є конкуруючі кримінальні організації з Колумбії, з Перу, вони конкурують між собою на території Еквадору, і водночас підключаються мексиканські картелі, які є транспортувальниками тих самих наркомісних засобів, які виробляються на території Еквадору та сусідніх країн. І все це відбувається в маленькій країні, ну, географічно відносно маленькій країні, що спричиняє шалені просто піки насильства і слухайте, зростання вулиці. Слухайте, я перепрошую, одразу, раз ви вже про це сказали, я теж додам, тому що, знаєте, теж факт, який не може не вразити, наприклад, 22-го року поліція там конфіскувала 220 тонн наркотиків. Так, і в більшості це саме кокаїн. Якщо ми кажемо про Європу, про Україну, то новина про затримання там 1 кілограму кокаїну видається поліцейським успіхом, сенсацією для Еквадору. Це просто смішні, на жаль, цифри. І це ті процеси, які відбуваються з 2019-2020 років. Тобто оця лінія зростання злочинності, зростання впливу криміналітету, перебіг війн між криміналітетом, поділ логістичних артерій. Все це тривалі процеси. І, до речі, чинний президент Еквадору Даніель Нобоа багато в чому прийшов до влади через те, що попередні президенти не змогли впоратися з цими викликами, які стоять перед країною. Відповідно, це системна проблема, яку переживає Еквадор. І в Латинській Америці існує, в принципі, два рецепти боротьби з цим. Або мілітаризація і так звана війна з наркотиками, або такі переговорні тактики. Ми бачимо, що наразі президент Еквадору більше схиляється до першого варіанту. Подивимося, чи це дасть результати. Тому що в Мексиці це не сильно допомогло. І вони почали з війни з наркотиками, мали шалені рейтинги насильства. Зараз у них та ж сама ситуація, яка була 20 років тому, до війни з наркотиками, але вже з купою жертв взаємних образ. Так, так, там і висока кількість вбивств була за той же 22-й рік. Нагадаю глядачам, там 17 мільйонів кількість населення. Але от, наприклад, за цей рік вбили майже 8 тисяч людей. І ну, досить велика хвиля злочинності, як ми говорили з приводу ось цього в'язня-втікача, що його підозрюють у вбивстві кандидата в президенти. Тобто, що там таке відбувається? І виходить так, що попередній президент, наскільки я розумію, він так крізь пальці дивився на цей наркотрафік, все, що відбувалось, але потім ця уже хвиля настільки захлиснула країну, що вони вже не можуть з цим справитись. Я би не сказав, що попередній президент Еквадор дивився на це скрізь пальці, просто ця проблема, вона системно збільшується. І
не може один президент впоратися якби з цією проблемою. Це ті речі, які вирішуються на регіональному рівні. Еквадор не зможе вирішити свою проблему без залучення Колумбії і Перу і інших країн, без залучення допомоги Сполучених Штатів, залучення їхньої там розвідувальної інформації і так далі. Тобто це проблема, яка вимагає регіонального і комплексного вирішення. За попередню каденцію, за Гієрмо Ласо, попереднього президента Еквадору, відбулися дуже жорсткі такі посилення безпекових заходів по всій країні, дозволили носити зброю громадянам, там оголошувалося і надзвичайний стан, і так само виводилися, ну, аналогічні нашій Національній гвардії підрозділи на вулиці для того, щоб збільшити таку безпеку на вулицях. Тобто заходи вживалися, але це проблема регіонального масштабу через, як я сказав, певну каналізацію от всіх цих потоків наркотрафіку, які тепер йдуть через Еквадор, які раніше, наприклад, йшли через Колумбію. Угу. Чому ще досі не включились Перу, Колумбія? Чому там ще досі? Тому що вони казали, що вони оголосять надзвичайний стан, зокрема на кордоні з Еквадором. А з самого Еквадору говорили, що будуть відправляти військових на допомогу поліцейським. Чому вони ще не перейшли ось в такий режим вирішення проблеми? Вся ця ситуація розвивається в процесі, і наскільки мені відомо, якраз міністр внутрішніх справ Перу сьогодні вранці оголосив, що вони посилять кордон, вони посилять контроль на кордоні між Еквадором та Перу. Вони надішлють туди посилення, да, в вигляді різних силових підрозділів. Тому я думаю, що це питання там часу одного-двох днів, коли ці країни якби нададуть тим чи іншим міром якусь допомогу, або зреагують у себе і посилять патрулювання кордонів. Тобто це ті процеси, які розвиваються прямо зараз у нас на очах. Вони там вдаються до досить різних, як таких яскравих вчинків, ну, яскравих таких в лапках маються на увазі, наприклад, як захопити в прямому ефірі телестудію, телеканал, журналістів брати в заручники. Ну, правда, потім сказали, що ніхто не загинув, що там з ними все добре, але знаєте, коли в прямому ефірі дивишся на захоплення заручників, який сенс? Ну, під час жовтневого перевороту більшовики тоді захоплювали пошту, поштамтам і так далі. Ну, зараз інші часи. Вони хочуть так вразити, щоб що? Яка їхня мета, яка їхня ціль? Однозначно, тиск на владу, тиск на суспільство, створення атмосфери страху, і за умови панування цього страху, за умови нагнітання цього тиску, відповідно, будь-які вимоги до поліції, до влади, до там депутатів, до партії, неважливо до кого, до чого, вони будуть значно, вас будуть краще чути, якщо у вас є ці важелі впливу. І для подібних організацій терор, заручники – це найкращий важель впливу. Відповідно, звідси ми маємо цю ситуацію захоплення заручників. Дійсно, поліції вдалося затримати всіх нападників і водночас врятувати всіх заручників. Дивом, ніхто не загинув, не був поранений. Також був здійснений напад на університетське містечко, одного з найбільших університетів Еквадору. Там теж, на щастя, ніхто не загинув, і поліція змогла якби відтіснити нападників звідти. Тому ситуацію певну міру вдалося стабілізувати, але все одно, да, це вражаючі кадри. І вочевидь, що вони створюють величезний тиск на владу, яка не має права допустити помилки в таких умовах. Так, ну от вони тиснуть на владу, чиняють цей тиск. І щоб йшли у них на поводу, щоб з ними домовляли, щоб їх не чіпали, щоб продовжували далі всі ці їхні наркотрафіки і все те, що, тобто, щоб мафія і далі володарювала в країні? Так, ви абсолютно правильно сказали. Їхня вимога фактично це припинити пошуки от цього кримінального авторитету, назвімо його так, на прізвисько Фіто, який втік з в'язниці, і те, що вимагали зловмисники у заручників для озвучування публічно на камеру, це щоб поліція перестала власне робити свою функцію, да, там шукати правопорушників. І відповідно вони хочуть, щоб влада закривала очі на всі їхні активності, і вони досягають цього в різний спосіб: десь корупцією, хабарями, десь таким відкритим терором та тиском. А це взагалі так можливо, знаєте, щоб ось отак от мафія, як в ляльковому театрі. Ну, це ж не ті часи, коли там колись там в Італії там були і так далі, там коли мафія там
зараз в сучасному світі це ще ось можливо, що так от це може бути? Я думаю, що ми в Україні відчули на собі, що те, що здається неймовірним, на жаль, виявляється дуже ймовірним. І ті речі, які нам здавалися неймовірними з обстрілами міст, сьогодні це наша реальність. Так само в Латинській Америці вплив транснаціональної злочинності він величезний, і вони можуть дозволити собі вбивати кандидатів в президенти, вони можуть дозволити собі брати заручників і так чи інакше продовжувати існувати, функціонувати і діяти як така економічна екосистема. Зрозуміло. Дякую, спасибі вам за ваш коментар. Будемо стежити за розвитком подій, що там далі буде відбуватись, чия візьме гору, як то кажуть. Дякую вам за включення. Дякую. Експерт з Латинської Американо-аналітичного центру Адастра Олексій Откидач був з нами на зв'язку.